написана перша фотографія. Андрійко, 3,5 місяці він мав. Якраз дорівнював тому ведмедю, і ті ляльці посадили на дивані. Перший клас, це було щось до Нового року, бо бачу, діти тут всі убрані. І Оксана Іванна перша вчителька, і от він другий звідти. Ці старі фотографії Ольга Кузьменко розкладає на стіл вкрай рідко. Все, райдужно, все весело, все здається, буде добре. Понад усе Кузьма любив проводити вільний від роботи час тут, у рідному домі у Брюховичах, в гостях у мами з татом. Віктор Кузьмич показує нам ті місця у будинку, де найчастіше бував син. Андрійко, як приїжджав, найперше розміщався отут, на цьому дивані, і ми були разом з ним, і довго спілкував. Він розказував щось своє, про свої новини, про своє. Потім ми своє розказували. Він співає, що у пісні «Мам» посидимо у кухні, про щось поговоримо. То ті розмови проходили як у кухні, то отут. «Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо». Він любив сидіти отут, на цьому кріслі. Оце була Андрійкова кімната. Він після нашої такої нічної розмови тут кілька годин відпочивав, і зранку він в одну сторону, ми в другу сторону бралися до своєї роботи. Те, що Кузьма обрав своєю роботою музику, стало несподіванкою, адже він вчився у медичному університеті. Його мама каже, спочатку не сприймала його творчі спроби серйозно. Він просто займався самосвітою так натхненно, що я собі навіть не могла уявити. Так натхненно він то з дня на день, і щось шукав, і шукав, і шукав ту дорогу. Ну, були цілі зошиті, списані такі зошити. Я не розглянула так, пише собі вірші там. Проте зараз вона з гордістю згадує момент, коли до сина прийшла перша слава. Птахи. Раз високо в небі, я зустрів нових птахів. То була така сама головна пісня, після якої він став просто знаменитим. Він казав, що він сидів на лекції в інституті, вже у Львові, і бачу, як птахи там по дахах. І птахи такі вільні, а йому прийшлося сидіти. Я собі захотів політати десь під небо, твоє гарне крило, і мені вже ніц не треба. А вже згодом були численні концерти та телешоу. Здавалось, у Кузьми не буває поганого настрою. Його анекдоти та витівки веселили всю країну. Ніби з усмішкою ціле життя, але то все, як показала потім, і війна його задівала, і госпіталь його задівав, і хворі діти його задівали. І він страшенно много віддавав емоційно, і мені здається, що десь певний вичерпався його ресурс. Сіли батарейки, як казав сам Кузьма. Його дуже змінили події в країні. Враз із веселуна він перетворився в іншого, надзвичайно серйозного Андрія Кузьменка. І щосили допомагав військовим. Як почалася війна, Андрій став зовсім іншою людиною. Тобто він їздив туди на схід. Він сказав, я концерти давати не буду. Він їздив, віз хлопцям пиво, віз хлопцям одяг. Він перший раз, як пішов у госпіталь, і він побачив, то було якраз після того Іловайського котла. О 9-й він подзвонив, мамці, я йду в госпіталь, я тобі через годинку перезвоню. Він перший раз йшов туди. І він не подзвонив цілий день, і я подзвонила десь коло 10-ї. І він таким зовсім дерев'яним голосом сказав: «Ма, то що я там побачу? Обрубки людей. Йому 23 роки. Мій 46, то мій хлопець, то моя дитина вже. Як він буде жити?» Ольга Михайлівна каже, саме війна відкрила нам справжнього Кузьму, а розумного, співчутливого і завжди правдивого. Тобто він ніколи не був боягузом, ніколи. Він міг отак скочити в омут, а там будь-що буде. Не такий Андрій був.
Нема з ким робити рух в тій країні, крім вас. Нема. Люди, вони хочуть ліпше вбити там. Кузьма Скрябін загинув 2 лютого 2015 року у ДТП поблизу Кривого Рогу. Тоді він повертався із чергового концерту. Поховали музиканта в родинному склепі на кладовищі у Брюховичах. Сергій Барашевський, Марія Панчишин, Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.